прошу всіх стати. Дає цю молоду дівчину за цього молодого хлопця. Це коротке, торжественне, хвилююче перешлюбне дійство, свідками якого ми тільки що були, яке на протязі століть прикрашає шлюбні церемонії у всіх американських церквах. Є лише слабим відблиском того великого торжества, найславніший день історії, день приходу Христа і вознесіння церкви на тмарні висоти. Назустріч тому, кого вона любила і чекала. Тому для спасених людей присутність на християнському весіллі – це кожного разу благословенне нагадування про той майбутній шлюб, про те небесне вінчення кожної окремої душі з небесним женихом своїм. 10 вересня 2022 року. Цей день для цієї прекрасної молодої пари Алекса Поповича і Агнеси Сердюк стане незабутнім, особливим, пам'ятним, знаменним. День їхнього весілля, їхнього вінчення. Чудовий день сьогодні, такий погожий, осяяний яскравим сонцем під голубим небом Вашингтона. І ви прийшли сюди і стали перед нами для того, щоб благословенному Богом шлюбі поєднати ваші руки, ваші серця і ваші долі. І я вітаю вас, таких гарних, сяючих, юних, і поздравляю, вітаю також і батьків молодих, Андрія і Жанну Сердюк, Андрія і Віру Попович, вітаю всю родину, вітаю всіх гостей, будьте благословенні. Але перше всього я маю обов'язок такий запитати вас, запитати перше молодих, чи ви по любові, з доброї волі стали для того, щоб вступити в шлюбний завіт? Так. По любові, з доброї волі. Я запитую вас, батьки, чи ви даєте згоду, благословення на поєднання ваших дітей? Так. Нехай Бог благословить вас. Давайте, друзі, всі, схиливши наші голови, звернемося всі молитви за благословення на цьому місці за це шлюбне наставлення. Молимося. Отець Небесний, Господь наш і Бог наш, стоячи на цьому місці, цей святковий час для цих двох молодих людей, для їхніх родин і для всіх запрошених на це весілля. Боже, ми тобі дякуємо за те, що ми живемо в добрий час, в мирний час, коли ще чути голос жениха і невісти. Дякуємо тобі за цю молоду пару, за те, що ти, Господь Боже Ісус, дав їм на серце, Господь, прислав ту любов, запалив цей вогник, любові в їхніх серцях. І вони зробили це важливе рішення в їхньому житті для того, щоб створити сім'ю. Благослови їх. Сьогодні благослови їх на цей час шлюбного наставлення, щоб їхні серця були
їхній слух був спроможний прийняти все це, що ти хочеш сказати для них. Благослови, Господь Боже Ісус, всіх присутніх на цьому місці. Мене благослови, Боже Ісус, цьому наставленні. Тобі хвала, тобі честь, подяка віднині повіки. Амінь. Можете зайняти ваші місця. Перед тим, як давати шлюбне наставлення молоді пари, як жениху і невісти, я хотів би буквально в кількох хвилинах сказати про те, що таке шлюб, звідки він появився, яке його призначення. Бог створив шлюб. Бог задумав його. Бог установив його і оприділив його параметри. Всупереч багатьом сучасним ідеям і вченням, не є винаходом. Не люди придумали шлюб як зручний спосіб регулювання відносин між партнерами або вирішення питання дітородження і виховання дітей. Шлюб має божественне походження. Сам Бог установив його і передбачив ще в самому початку історії людства. Другою дуже важливою істиною про шлюб є те, що він є, знаєте, самим первісним і основним елементом людського суспільства. Сім'я є основою будь-якої здорової спільноти, а шлюб – це основа сім'ї. Сім'я – це інститут відношень, установлений самим Богом. Сім'я – це одне із найцінніших благ, дарованих Богом людині. Сім'я має божественне походження, божественне назначення. Тому тільки через священне писання ми можемо осягнути правдиву сутність і цілі сім'ї. Тому, коли ми говоримо про сім'ю, ми повинні розглядати її у біблійному, традиційному, християнському контексті. Тема шлюбу і тема спасіння проходить через це священне писання. Від першого розділу книги «Буття» і до останнього розділу книги «Відкриття». І так як сім'я має божественне походження, то вона носить також вічне назначення. Коли Бог створив сім'ю, Він наділив її определеними функціями і благословив. Сім'я є основою, шлюб точно є основою сім'ї, і він заснований на добровільному, законному, публічному союзі мужчини і жінки і не передбачає жодної альтернативи. Створення шлюбу – це заключення вічного союзу мужчини і жінки, які складають в шлюбі одне ціле. Це завіт, прийняття определених зобов'язань один перед одним. Шлюбний союз – це Боже діяння. Бог з'єднує чоловіка і жінку в законному шлюбі, і цей союз, цей зв'язок їх не розривний. Сам Господь поєднав перший шлюб. Сам Господь об'єднав чоловіка і жінку в одне ціле, щоб вони ніколи не розлучалися. І в новому заповіті сам Ісус Христос, стверджуючи ту непорушну єдність, Він сказав, то, що Бог з'єднав, людина нехай не роз'єднує. Ви поєднуєтесь не на рік, не на 5, не на 10, а на все життя, поки смерть не розлучить нас. Вас поєднує в шлюбі Бог. Не чоловік, не пастор, навіть не церква. Пастор тільки дає шлюбне наставлення, разом з церквою просить благословіння. А поєднувати в шлюбі – це Божа прерогатива. Як це стається – це є тайна. Я можу тільки сказати те, що шлюби відбуваються на землі, але скріпляються, утверджуються на небесах, в небесному засі. Чи готові ви на таке поєднання? Чи готові ви засвідкувати, сказати один одному про вашу вірність, присягнути один одному вірності на все ваше життя? Готові? Якщо готові, то давайте
попроси, щоб твоя сестричка потримала тобі цей гарний букет, який тобі дуже до лиця. І підійдіть ближче, скріпіть ваші руки і дивлячись один одному в очі. Повторіть за торжественні шлюбні обіцянки. Спочатку, Саша, ти. Добре? Дорога Агнеса, я беру тебе за дружину, щоб жити з тобою в законному шлюбі, благословенному Господом Богом. Обіцяю любити тебе, берегти, захищати, бути вірним, бути завжди рядом, і турбуватися тобою усі дні нашого спільного подружнього життя. Обіцяю бути вірним мужем, ні радості і печалі, достатку і бідності, здоров'ї і хворобі, згідно нашого шлюбного завіту, поки смерть не розлучить нас. Амінь. Агнеса, дорогий Алекс, я беру тебе за мужа, щоб стати твоєю дружиною, і жити з тобою в законному шлюбі, благословенному Господом Богом. Обіцяю любити тебе, берегти, коритися тобі, і турбуватися тобою, бути завжди рядом, усі дні нашого спільного подружнього життя. Обіцяю бути вірною і відданою дружиною, в дні радості і печалі, достатку і в нужді, в здоров'ї і в хворобах, згідно нашого шлюбного завіту, доки Господь нас смертю не розлучить. Амінь. Можете назад, вам сподобалось так стояти? Сподобалось. Отак, щоб ви стояли все життя. Щоб ваші руки були скріплені, і ваші погляди були один на одного і на Ісуса. А зараз я хочу, щоб ви були... Дайте їй квіти, їй гарніше так багато. Хочу, щоб ви були особливо уважними до тих наставлень, які я хочу залишити для вас згідно Божого Слова. Кожен винахідник або виробник, створивши або зробивши якусь складну річ, він додає до неї і відповідну інструкцію, яка говорить про те, як треба нею користуватися, як обслуговувати і берегти. Створивши шлюб і сім'ю наш Господь як засновник і як автор сім'ї, дав і інструкцію. І без дотримання положень цієї інструкції шлюб не може нормально функціонувати. І ця інструкція, вона в святій Божій книзі, книзі Біблії. І так як в Біблії, в тих місцях, де говориться про сімейні відношення, перше йде звернення до жінок, то я хочу також звертатися в цьому ж порядку. Тому читаю для тебе, Агнеса, 3 місця Слова Божого в скороченому варіанті. Перше Ефесянам 5:22-24. Жінки, коріться чоловікам своїм, як Господеві, бо чоловік – голова жінки, як і Христос – голова церкви. Він же спаситель тіла. І як церква кориться Христові, так і жінки своїм чоловікам в усьому. І 1 Петра, 3 розділ з 1 вірша. Також ви, жінки, будьте покірні чоловікам своїм. Нехай буде прикрасою вашої не зовнішнє заплітання волосся, не золоте вбрання або нарядність в одязі, а потаємна людина серця в нетлінній красі лагідного і мовчазного духа, що і дорогоцінне перед Богом. І 3 місце книги притчі Соломона
12 розділ, 1-4 вірш. Доброчесна дружина – вінець для чоловіка свого, а та, що чинить сором, як гниль в кістках його. Так як я знаю тебе, Гнеса, з самого дитинства, ну, з підліткового віку, і так як ти була постійно в мене на очах, ваша сім'я завжди була активною, і ти приймала часто участь в служінні, то хотілося мені б сказати, що для тебе таке, щоб ти запам'ятала. Можливо, ці істини будуть старомодними, непопулярними сьогодні в людському суспільстві, але це є Боже Слово, це є вічні істини. Це сказав Бог. Як бачимо, що першим і самим основним компонентом в житті жінки і відношення жінки до чоловіка є її послуг, покора своєму чоловіку і усьому. А це нелегко. Як ти думаєш, то легко коритися чоловікові? Ну, ти ще точно не знаєш. Не знаєш. Правду кажеш. Запитай у мами. Вона тобі скаже. Я знаю, вона тобі скаже, що нелегко, але можна і треба. Бог знав, наскільки нелегко і наскільки простим буде покора жінок для своїх чоловіків. Тому він ці проблеми виділяє більше уваги, як всім іншим. Є різні характери. Є жінки такі тихоні, безініціативні. Вони наче створені не для першої ролі. Вони ніколи не настоюють на своїй думці. Вони бояться брати на себе відповідальність. Є різні характери. І я думаю, що жінкам з таким характером їм легше покорятися своїм чоловікам. Хоча, знаєте, як і в народі кажуть, що тиха вода береги рве. Але разом з тим, мені здається, що жінкам з таким характером їм легше ходити в послухові. А я знаю тебе як активну, ініціативну дівчину із таким лідерським характером, із організаторськими спосібностями, із музикантами, музикальними талантами. Тому обично таким жінкам важче ходити у послуху своєму чоловікові. Але пам'ятай, Агнеса, що саме найбільше благословіння в шлюбі приносить для жінки її послуг, покора своєму чоловікові в усьому. Є щось особливе в послуху жінки своєму чоловікові. Є якась Божа благодать. Тільки сильна жінка, вона спроможна покоритися, смиритися. Сила жінки не в тому, що вона може взяти верх над своїм чоловіком, а в тому, що вона може покоритися йому. Щоб зрозуміти, що мав на увазі апостол Павло під положенням чоловіка і під коренням жінки в рамках Божого сімейного господарства, нам потрібно дивитися на Ісуса Христа. Саме виходячи із цього контексту, Павло вживає свої слова про керівництво і підкорення. Він дає приділи взаємовідношень з супругами, між супругами з цієї точки зору, що Христос – голова церкви. І далі. Але як церква кориться Христові, так і дружини своїм чоловікам усьому. З цього виходить, що немає ніякого приниження підкорені жінки своїм чоловікам. Тому що воно є не просто бездумним послухом ролі мужчини, а скоріше прийняттям його турботи.
Послух, покора – це не беззахисність перед тиранією мужчини, а це безпека і духовне, і емоціональне укриття під його авторитет і силу. Послух – це не безрадісна і мовчазна згода на життя по волі іншої людини, але радісне прийняття, радісний відгук на любов з боку чоловіка, з яким дружина складає одне ціле. Отож, в повному послушінні дружини своєму чоловікові якраз є і секрет, тайна, секрет її благословіння, її щастя, як в теперішньому, так і в майбутньому. Згідно звично, ця покора виходить із любові до свого чоловіка, із бажання служити йому, із усвідомлення того, що він голова, захисник і спаситель її. Тільки повним послухом своєму чоловікові жінка виконає своє призначення на землі – бути достойним продовжуючим людського роду, роду від Бога. Іншого положення Бог для жінки на землі не передбачив. Але разом з тим, жінці поручено і довірено величайше діло, достойніша частина сімейного життя – це дітородження і материнство. В її руки віддано виховання потомства, і предоставлено право могутнього впливу на сім'ю і на суспільство в особи своїх дітей. В сім'ї дуже багато що залежить від жінки. Від того, як вона веде свій дім, від того, як вона стоїть в сім'ї, як виконує свій довг покірності своєму чоловікові, як устрояє свій сімейний очаг, своє сімейне вогнище. В сім'ї дуже багато залежить від жінки. Мартин Лютер сказав такі слова: «Самий великий подарунок від Господа – це смиренна, люб'яча дружина, котра боїться Господа, любить свій дім і який можна усьому довіряти». Я вірю, Агнеса, що ти будеш для Алекса таким подарунком. І він без іронії може сказати: «О, Агнеса, це мій подарунок від Бога». Це буде. Це буде, якщо ти будеш в сім'ї на своєму місці. А як ти думаєш, Агнеса, де місце жінки в сім'ї, в шлюбі? Біля чоловіка, да? За чоловіком. Так, але пам'ятаєш, ми читали, місце жінки, добротної жінки або добродетельної чи чеснотної жінки – на голові у чоловіка. Слово Боже говорить, що добротлива жінка, вона вінець для чоловіка. Корона не значить залізти на голову чоловікові своїми недостойними поступками, а значить бути його славою, бути його честю. Це твоє місце, хай Бог поможе. Слово Боже говорить також, що дружина має бути господарною. Вона має вести домашнє господарство, вміти готувати гарно страви, зробити свій дім затишним, зберігати порядок і зробити свій дім центром притягнення для твого чоловіка, щоб він був як оазис в цій пустині. Зовнішній вигляд жінки-християнки, він повинен також відповідати її положенню, її одяг, її зовнішність, і положення стандарта християнки. Дійсна привабливість богобійної жінки, хоча в певній мірі залежить від її зовнішнього вигляду, від її смаку, вміння одягатися, триматися, приводити себе в такий порядок, що подобається своєму чоловікові, не чужим мужчинам на роботі, але своєму чоловікові. Так.
бути дійсно гарною для нього, привабливою, і старатися показувати приклад і своєї зовнішністю. Бо буває так, знаєш, що жінка ззовні гарна, а характер її потворний. Вона непокірна, вона вперта, вона свавільна, вона сварлива. Зовні вона красива, хоч на конкурс краси. Але апостол Петро, він говорить про те, що в очах Божих має значення її внутрішня краса. Це потаємна людина серця, лагідного мовчазного духа, що є дорогоцінна перед Богом. І апостол Петро, він направляє наш погляд в патріархальний період і говорить: так колись святі жінки покладали свою надію на Господа, прикрашали себе. Чим прикрашали? Підкоряючись чоловікам своїм. В цьому краса і сила жінки, в її смиренні, в її покорі для свого чоловіка. Це нелегко. Але коли Господь дає свою благодать, то це можливо. Ти віриш в це, Агнеса, і хочеш так робити? Хай Бог благословить. Тепер до тебе, Алекс. Читай також три місця, недовго. Це займе буквально півтора хвилини. Буття, 2 розділ, 22, 23 вірш. Ребро, яке взяв у Адама Господь Бог, створив жінкою і привів її до чоловіка, і сказав Адам: це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла. Тому вона називатиметься жінкою, бо походить від чоловіка. І далі Буття 24:67. І увів Ісак Ревеку до шатра, взяв він її, і вона стала його дружиною, і покохав її. І послання до Ефесян, 5 розділ, 25 вірш. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Саша, скільки тобі років? 22. Ну, молодець. Я не знаю сюжету вашого любовного роману. І в який момент так сталося, що Агнеса увірвалася в твоє серце, ти зрозумів, що вже влюбився в неї. І недовго думаючи, ти зробив їй предложення, подарувавши їй перстень. Але хочу тебе запитати, скажи, чи не страшновато тобі було йти на такий крок? Ні. Ну, в 22 то не так страшно, в 32 то вже більш страшно. Але хочу запитати, чи думав ти, що таке жінка, і ти читав про те, яким чином була створена жінка? Ти знаєш цю історію. Не раз про це говорять, про те, чому саме Бог створив жінку з ребра чоловіка. Але я не про те хочу сказати. Я хочу звернути твою і нашу увагу на саму будову, на форму ребра. Зверніть увагу на це, що ребро ніколи не буває рівним. Воно таке загнуте, як лук. Така жінка. Ми, мужчини, прямі, як рельса. А жінка, вона не така-то проста. І це нелегко. І не намагайся випрямити, тому що зламаєш. Не можна змінити природу жінки, закладену Богом. Не можна поміняти вічні принципи. Потрібно просто вміти ними користуватися. Мужчина і жінка створені Богом різними. В біологічній природі, в фізичній структурі.
Жінка відрізняється від мужчини кожною клітиною свого організму. Жінка і чоловік створені настільки різними в біологічному, анатомічному, фізичному, психологічному відмінностях і в стилі мислення і відчуття. Тому ігнорування або незнання цих відмінностей приводить до того, що многі чоловіки в шлюбі, вони не можуть зрозуміти потреб своїх половинок і задовольнити їх. Треба розрізняти природу жінки і розуміти її. А жінці потрібно зрозуміти природу мужчини, хоча нас зрозуміти легше. Ми більш прямолінійні. А ось жінка, вона цікава. Недарма хтось сказав, що жінка – це загадка природи. Знаєш, Саша, ти будеш її вивчати довго. А вона за 2-3 місяці вивчить тебе, знатиме всі твої повадки, знатиме всі свої слабості, і навіть буде здогадуватися, що ти думаєш. Але ось ти її будеш вивчати роками, все життя, і так і до кінця не вивчиш. Недавно я дивився на YouTube один шлюб. Молода пара, і що мене вразило, що невіста, якій, можливо, 17-18 років, на шлюбі, даючи торжественне таке обіцяння своєму жениху, дивлячись йому в очі з такою лукавинкою, промовила такі слова. «Хочу, щоб ти все життя готував мені сніданки, а я обіцяю тобі, що я буду їх поїдати». Ну, я думаю, що ні один мужчина до такого не додумався. Тільки жінка. А згадай Ревеку. Сам Бог вибрав для нього жінку. Він навіть не знав, яка вона. Він її навіть не бачив. А Ревека була непроста. І він одружився в 40 років і все життя її любив. Але слава Богу за наших жінок! Напевно, мужчини світ був би дуже скучним без них. І що б ми, мужчини, робили без наших жінок? Слава Богу! І виходячи з цього, апостол Павло писав: «Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву». Але ти любиш свою Агнесу? Я знаю, що ти її любиш. Але як ти думаєш, чи ти будеш так же само любити її через 30 і 40 років? Ні, більше. Ще навіть більше. Ну, дай Боже. Знаєш, вона зараз гарна, юна, така струнка, але пройдуть роки, і, можливо, вона дітей буде народжувати, і зміниться, можливо, її зовнішність. Не такою вона буде через 20-30 років. Але чи зможете її любити і такий? Можливо, пройде якийсь час, і ти побачиш, і проявляється щось в її характері, те, що ти, може, навіть не очікував. Я думаю, що все буде добре, але якщо б, чи зможеш її любити такою, як є? Тому що, знаєш, є деякі такі закохані, вони каже, так спочатку, на початку любить свою жінку, на руках її носить, квіти щодня дарує, подарунки дорогі, а пройшло кілька років, десь ще за любов'ю, і каже такий, коли закоханий, а за що мені свою жінку любити? Але любити її потрібно не просто за щось. Адже, якщо в тебе є справжня любов, то ти її будеш любити не за щось. Тому що якщо ми любимо за щось, то це вже не любов, це самолюбство. В основі такої любові лежить наше власне «я». Христос полюбив нас не за щось,
щоб він побачив нас добре. Інакше ми б ніколи не були спасені. Тому чоловік ніколи не повинен керуватися своєю любов'ю до дружини і її вчинками. Любити її просто потрібно тому, що вона твоя дружина. І все. Ми повинні пам'ятати, що тільки любов, любов агапе, та любов, якою Христос полюбив церкву, є вічною, є постійною. Тому що романтична любов говорить, я люблю тебе, поки це почуття приємне для мене. Романтична любов, вона приємна, вона гарна, вона важлива, але оскільки вона закладена на почуттях, основана на почуттях, вона не є тривалою. Коли молодий чоловік каже, я закохався, це мається на увазі романтична любов. Тривала любов – це не досвід закоханих, це те, за що потрібно боротися. Коли є умовна любов, вона егоїстична. Умовна любов говорить, я буду тебе любити, якщо будеш любити мене. Будь добра до мене, і буду добрий до тебе. Це не є основою для християнської любові. Правдива, божественна любов, вона не говорить, я люблю тебе за те, що ти гарна. Я люблю тебе не тому, що ти щось добре робиш для мене. Я люблю тебе тому, що ти дана мені Богом. Що Ісус мені дав тебе, щоб любити. Тому, Алекс, якщо любиш свою Агнесу, то не кажи, я люблю тебе, що ти зробиш для мене. А кажи, я люблю тебе. Що зробити для тебе. Якщо двоє людей будуть проявляти в своєму житті цю божественну любов, любов агапе, то рано чи пізно, але час від часу це почуття романтичної любові буде спалахувати знову і знову. Ти вже чув, Алес, і я читав про те, що чоловік є голова над дружиною. Тобто на нього покладено управління сім'єю, захист її, забезпечення всім необхідним. І главенство мужа – це не тільки керівництво, а в першу чергу відповідальність. І чоловік в сім'ї відповідальний за все. За матеріальне забезпечення, за психологічний клімат, за духовний стан своєї сім'ї, своєї дружини. Він домашній священик, він сімейний пастор, він веде сім'ю свою по дорозі прославлення Бога і служіння йому. Можеш сказати, Саша, на це амінь? Хай Бог благословить тебе. Ми зараз вже підійшли з вами до молитви. Ти можеш передати свій букет. Порядок молитви буде такий, ми всі станемо на ноги. Я попросив би сюди вийти батьків. Спочатку помолиться Агнеса, потім помолиться Саша, помоляться батьки молодої, батьки молодого, потім помолиться вся церква, і я звершу молитву з покладанням на них рук. Давайте встанемо для молитви, схиляйте ваші коліна. Можете підійти ближче, взяти за руки. Jesus, I'm so thankful for this day, God. I'm so thankful, God, that I can stand here with Alex before you, God. I made these promises to Alex today, God, and I pray help me keep them, God. Help me be a good and faithful wife to Alex, God. One, God, I will bear his children, Jesus. Help me love him, God, even when we're struggling, Jesus, when we're going through the hard times, God. I surrender my life, God, to you and our marriage to you, Jesus.
I pray that you work in our lives, God, that we don't lose sight of you, God, but nevertheless get stronger, Jesus, together in serving you, God. I'm so grateful to be here, Jesus, and I pray for your blessing over us. I'm so grateful for Alex, God. He is my greatest blessing. Thank you for everything. I love you. Heavenly Father, I thank you for this wonderful and beautiful day. I thank you for the opportunity, God, to be here, God, on one of the most special days of my life. I want to thank you, God, for the way that I got here, God, for my parents, God, who raised me, God, to the man I am today, who taught me, God, my morals, God, who taught me, God, all that I know. I pray and I am thankful, God, for Anessa's parents as well, God, who raised such a wonderful and beautiful and smart girl that I will soon call my wife. I thank you, God, for this wonderful, God, blessing that I have in my life, God, the greatest blessing of all that you've gifted to me for the rest of my life, my girl, Anessa. I pray that you may bless us, God, throughout the rest of our lives, Father, that your love, that your grace, that your blessings, God, may fill our hearts, fill our lives, God, that all that we do in our life may be with you, God, together, that whatever decisions, whatever paths we take, Father, we take together as the three of us. I pray that your love, God, may fill our hearts, fill, God, our lives, God, and just live a wonderful, adventurous life, God, serving you, praising you in all the ways that we can. In Jesus' name, amen. Дорогий Господь, я сердечно-сердечно вдячна Тобі, що до цього часу Ти нас зберіг, і що Ти сохранив і благословив нас, Господи. І за це свято, котре ми сьогодні маємо, Боже, дякую Тобі. Я сердечно-сердечно дякую Тобі за всі милості і благословіння, якими Ти одарював і одарюєш нас до цього часу, Господи. Я дякую Тобі за всіх діток, Господи, за ці дарунки неба, Господи, дякую Тобі, Господь. І я сердечно вдячна Тобі за Агнесочку, Боже. Я пам'ятаю той день, Господь, коли Ти мені її дарував, Боже, дорогий. І це був особливий день, і я... Ти був при цьому, Господи, і я явно чула тоді голос Твій. Ти благословляв її по життю. Були різні ситуації, Господи, але рука Твоя вона хранила, оберігала. І до цього часу, Господи, Ти її вів. Ти дарував їй Сашу, Господи. Я знаю, що є в цьому воля Твоя. Що Ти сам, Господь, Боже Ісус, з'єднуєш сьогодні їхні долі. Слава Тобі, Господь. І я, як мама, Боже, благословляю їх, Господь, і прошу Твого, Боже, батьківського небесного благословіння на їхнє спільне життя, Господь. Від початку, Господи, Ти благослови, Боже. Я прошу, Господи, щоб рука Твоя була над їхнім домом, Боже. Я дуже-дуже хочу, щоб в їхньому домі Ти був на першому місці. Щоб в їхньому домі, Господи, була молитва, Боже Ісус. Щоб в їхньому домі чувся, Господи, дитячий сміх. Благослови, благослови їх дітками, Господи, здоровими, послушними. І поможи їм, Господи, бути мудрими батьками, Господи, щоб з раннього дитинства привити любов до Тебе, Господи. Ісус, благослови. Благослови їх, Господи, щоб в їхньому серці ця любов, яка є зараз, вона примножувалася, Господи, ербедус керевіделайче. Господи Ісус, благослови їх від неба і від землі. Боже,
Даруй, Господи, їм бути завжди, Господь, слухняними Твому голосу, Господи. Не відходити від Твоїх заповідей, Господь. Якщо Ти будеш в їхньому домі на першому місці, то все у них буде добре, я знаю, Господи. Дякую Тобі, Господь, за все. І прошу благословіння на подальше, Господи, наше це торжество, Ісус. Дякую за всіх присутніх, котрі є на цьому місці, Господи. Прошу устройство у всьому, Господи. І ще раз, Господи, з Тебе сердечно за все благодарю і славлю Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Слава і хвала Тобі, алілуя, подяка Тобі, святий небесний наш Батько. Ми сердечно дякуємо Тобі, Боже, за цей даровний день, за милість, яку Ти простер над нами, Боже. За це благословіння, яке ми маємо сьогодні, Боже. Ми дякуємо Тобі за це таке святе, сімейне свято, Боже. Наша донька, вона виходить замуж за Сашу, Боже, і Ти благослови їхнє життя, їхній брак. Благослови, щоб вони жили щасливо, щоб вони були благословені Тобою всьому. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти дарував Агнесочки Сашу. Вони по любві, Боже, я це бачу, вони, Господи, об'єднують своє життя по любві і в Господі. І це є основа Твого благословення, Боже. І Ти умнож це благословення, умнож їхню любов, щоб вони любили один одного все своє життя. Господи, вони є благословені Тобою, вони мають таланти перед лицем Твоїм, і Ти використовуєш їх для слави Твоєї, щоб вони були благословенням для Твого народу, Боже. Господи, благослови Всевишній всіма Твоїми найкращими благословеннями, Отче. Господи, і духовними, і матеріальними благословеннями, Боже, від цих Твоїх джерел, Боже, благослови Всевишній. Господи, я прошу Твого благословення, щоб Ти благословив їх дітками, Боже. Господи, скільки Ти предназначив для них цих діток, Боже, благослови. Господи, щоб вони їх приймали, як Твоє благословення, Господи. Благослови Всевишній. Отче, я також, Господи, прошу Твого благословення, Всевишній, устрой їхнє життя, Господи. Щоб вони всі труднощі, всі випробування приносили разом, Боже. Господи, щоб ніщо не похитало їхні віри і любови один до одного. Всевишній, ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Ескрамара рішення! Лолграмара рясана рікрамен! Глоса рішення! Авоче! Алілуя! Сарегрімена камен! Гласа рішення! Халові рімікладу рісент річе граманто, о хвала, о слава, ло річе грабірен сарадамія клаймен клоса фертена. Ми благословляємо іменем Твоїм славним, дивним і чудним. І ще раз дякуємо за цей день, за всіх друзів, які прийшли з нами розділити цю радість, Боже. Благослови, щоб нам всім відчути Твоє благословіння і устройство, Господи, і в бракосочетанні, і на брачному піру. Нехай у всьому буде Твоє благословіння, і нехай ім'я Твоє буде прославлене і возвеличене вічно Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Слава Тобі, Господь наш і Бог, за милість Твою, за день, який Ти сотворив для нас, для діток наших, Ісус. Ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі за сонечко, яке Ти подарував їхній день, Ісус. Ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі за життя наше, за здоров'я, за все, що Ти посилаєш в нашому житті. Я щиро Тобі вдячна, Господь мій Бог. За милість, яку Ти зберіг нас, Ісус, алілуя Тобі. Ми можемо славити Тебе і жити для слави Твоєї. І дім наш, Ісус, і дітки наші, ми прославляємо Тебе кожну хвилину свого життя, Господь. Ми предаємо Твої святі руки, Господи, і прославляємо Тебе, Господи, бо Ти помер за нас. Ти пролив за нас свою невинну кров, щоб ми були дітьми Твоїми. І ми славимо Тебе за все, Господи.
Благословляємо, Ісус, діточок наших, Ісус. Цей день такий святковий, хай їхнє життя буде благословінням для Тебе, Господи. І для них, Господь, хай буде Твоє благословіння, Ісус. Хай супроводжує рука Твоя в їхньому житті. Хай вони будуть дітьми Твоїми, Господи. Хай вони живуть для слави Твоєї, Ісус. Хай віддаються все для Тебе. Хай служать Тобі. Хай Слово Твоє не відходить від уст їхніх, Господи. Все ми в Твої ручки предаємо їх. Ми просимо Твого благословіння на сім'ю їхню, на Сашика, Господи, на Агнесочку. Благослови їх, Ісус, благословінням з неба. Хорони їх, Ісус. Дай їм блага землі і неба, Господи. Урошай їхні душі Духом Святим, Господи, щоб вони славили Тебе, Ісус, щоб вони були приміром для окружаючих, щоб могли подражати їм, Господь мій, Твої святі ручки придаємо їх, Господь. Благослови цей день, благослови цю першу і другу частину, Господи. Благослови друзів наших, які прийшли розділити з нами цю радість, порадуватися з нами, з дітками нашими, Господи. Я прославляю Тебе і дякую Тобі за все, що Ти є наш Батько, що Ти є наша охорона, наша защита, і ми можемо прибігати до Тебе кожну хвилину свого життя. І ми черпаємо від Тебе, Ісус, Твої благословіння, які зливаються на нас і на думи наші, на діточок наших. Слава Тобі, хвала за все. Благослови діточок наших, Ісус, дай їм хороших, здоровеньких діточок. Якщо Ти їм даш, Господь, то благослови їх, щоб вони були послушними їм, Господь, щоб вони були вінцем для них, Господь. Алілуя Тобі, хвала Тобі за все Тобі слава, честь і поклін, любящий Бог. Амінь. Благословен Господь, благословенно ім'я Твоє, і ми величаємо Тебе, наш живий Господь, тому що Ти один достоїн хвали, наш Господь. І я дякую Тобі, що до цього часу, до цього місця Твоя велика милість, Твоя любов, Твоя охорона була над всіми нами, слава Тобі, Господь. І в цей день, Господь, сонячний день, що Твоя велика милість обновилась над всіми нами, ми дякуємо Тобі за це сонце, яке гріє нас, освіщає. Слава Тобі, наш Господь. Я дякую Тобі за Крест Голгофський, за рани Твої, Ісус, за те, що Ти нас знайшов у цьому світі, Ти нас спас і нам дарував життя вічне. Алілуя Тобі, наш добрий Боже. Я дякую Тобі за мою сім'ю, Господь, за мою жінку, за моїх дітей, що Ти хоронив, оберігав і благословляв до цього часу. Хвала Тобі, Господь. Я дякую Тобі також за Сашка, Господь, що до цього часу, до цього місця Ти допоміг йому. І у цей день радісний для них, Господь, я молю Тебе, я прошу Тебе, благослови, Господь, Сашка, благослови Агнеску своїм благословінням, Отець наш. Ми благословляємо їх як батьки, Господь, але більше і більше ми нуждаємося в Твоєму благословінні. І нехай Твоє благословіння буде над ними, Господь. І в цей день їхнього начала, Отець наш і Бог наш, будь з ними, благослови їх, Отець. Веди їх своєю рукою, Господь. І нехай Твоя милість, нехай Твоя охорона буде над ними, Господь. Благослови їх, Ісус. Я дякую Тобі за все, Господь. Я величаю Твоє святе ім'я, Господь. І прошу благословіння на їхнє життя, Отець наш і Бог наш. Я хочу, Господь, щоб Ти їх благословив синами і дочками, Господь, щоб вони були вірною сім'єю для Тебе, наш Ісус. Я дякую Тобі за все, Господь, що милість Твою ми бачимо кожен раз. Слава Тобі, Отець наш, ми благословляємо їх, Господь, Ти їх сам благослови. В руки Твої святі ми їх поручаємо, Господь, і в їх охорони від всякого горя, нещастя, біди, Господь, будь з ними. Я дякую Тобі також, Господь, за це наставлення, за пастора нашого,
які давав їм наставлення. Слава тобі, Господь, ми дякуємо тобі. Просимо твого благословення на кожного із нас, наших сватів, Господь, нових. Благослови їх, Ісус, і нехай у всьому буде ім'я твоє прославлено, Господь. Я дякую тобі за наших друзів, які прийшли порадуватися з нами в цей день, радісний день для нас, для наших дітей. Слава тобі, Господь. І я прошу твого благословення, Господь, і надальше, як благословив до цього часу, устройство було в нас. Ми дякуємо тобі, що ми бачимо твою святу руку, Господь. І просимо твого благословення також на другу частину, і нехай буде устройство во всьому, Господь. Ми в руки твої святі поручаємося, і особливо наших дітей у цей день, їхнє начало, Господь, їхню дорогу ти благослови. Тобі нехай буде вся слава, честь, подяка по віки. Амінь. А зараз я прошу, давайте ми всі родичі, друзі, церква, піднімемо голос молитви і благословимо наших друзів, наших молодих. Помолимося. Алілуя, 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 алілуя. Отець Небесний, Творець неба і землі, стоїмо перед тобою на цьому місці, і ти бачиш тих двох молодих людей, твоїх дітей. Боже, яким ти відкрився, яких ти спас, дарував Духа Святого, а сьогодні ти, Боже, їх благословляєш, поєднуючи святий шлюбний союз. Боже, я вірю, що твої пробиті пасторські руки, вони сьогодні лягли на їхню голову. І ти благословляєш їх всім благословенням, благословенням неба, благословенням землі. І я, як твій раб, Боже, благословляю їх твоїм іменем і прошу твого благословення на все їхнє життя, на їхні відношення, на їхні обов'язки, щоб Агнеса, вона була покірною дружиною, щоб вона, Господь Боже, виконувала свій довг. Боже Ісус, щоб Саша, Боже Алекс, він був головою сім'ї, щоб він був священником у своєму домі, щоб він, Господь Боже, міг забезпечити сім'ю усім необхідним. Благослови їх, особливо в духовному житті, щоб в них був домашній молитовний вівтар, щоб в них читалося Слово Боже. Даруй їм діток, даруй їм твою благодать і благословіння. Бережи їх скрізь і всюди. Бережи їх від аварій, від хвороб, від всякого нещастя в житті. Хай твоя охорона завжди буде над ними. Хай кров твоя буде покровом на них. Благослови, як я молю тебе. Ми твої руки їх поручаємо і просимо, будь в їхньому, Боже, життєвому човні. Коли вони будуть, Боже Ісус, проходити, може, і труднощі, коли будуть підніматися хвилі на цьому життєвому морі, ти будь з ними в човні, і ти заспокоїй кожну бурю. Благослови їх. Ще раз дякуємо тобі за них і за всіх, Боже Ісус, хто причетний до цього шлюбу, до цього свята. Прийми за все хвалу, честь, подяку, великий та вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. А зараз ще дайте обручки, дайте персні. А? Ні. Зараз молоді подарують один одному свої шлюбні обручки, свої персні. Вони не просто служать прикрасою, вони будуть нагадувати вас про ваш шлюбний завіт і про те, що ви склали обіцянки один одному бути вірним і виконувати свої шлюбні обов'язки. Агнеса, чи даруєш цього персня своєму коханому, своєму чоловіку, в знак того, що будеш виконувати складені тобою обіцянки. Але ще даруєш цього персня своїй дружині в знак того, що будеш виконувати складені тобою обіцянки.
А зараз молоді ще зроблять одну важливу процедуру. Вони зареєструють свій шлюб підписами на шлюбному сертифікаті. Подайте, будь ласка, сертифікат і прибор пистя. І прошу зараз перше молодих. Зверху так. Прошу свідки. Друзі, гляньте ще раз на наших молодих. Правда, чудова пара. Дуже гарна наша наречена. Тільки один раз в житті, один день вона буде такою. Тільки один раз молода людина може відчувати себе принцесою. І він також може почувати себе принцем Уельським. Тому прошу з'єднати ваші руки. Внаслідок того, що Алекс і Агнеса вступають в святий шлюбний завіт і дали один одному свої обіцянки вірності і засвяткували це перед всіма присутніми перед Богом. Я оголошую їх законним подружжям, чоловіком і дружиною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, що Бог з'єднав, людина нехай не роз'єднує. Амінь. Амінь. Можете тепер поздоровити. Жених поздоров свою наречену святим поцілунком. Поздоровляю вас. Хай Бог благословить. У нас є наш відповідає ведучий гостини Саша. Зараз поздоровлять перші батьки, рідні, як там порядок буде, мав Алекс оголосити сьогодні. І після того ми підемо сюди на весільну гостину, бенкетний зал по коридору від вас справа, від мене зліва. Будуть всі поздоровляти люди чи ні? Родичі, можете йти також привітати молодих законним шлюбом. Дорогі гості, дорога родина, ми раді всіх вас бачити. Зараз ваш час, щоб прийти привітати наших молодих. Але є одне велике прохання. Будь ласка, не робіть ось тут фотографії. Тобто, якщо ви вітаєте, не просіть, щоб хтось з вас сфотографував з молодими. Ви це зможете зробити там вже в весільному залі, щоб нам як можна скорше попасти туди.
І хто вже буде мати можливість привітати, ви можете йти ось туди наліво. І, будь ласка, зупиніться, тому що там є дошечка, на якій написані столи і номера столів. І також там ви зможете знайти ваші імена, і ви зможете побачити, за яким саме столом ви сидите.
Друзі, нагадую вам, що ми, наші молоді, просять, як тільки ви їх поздоровите, щоб ви зразу направлялися в весільний зал. І ще одна об'ява. Якщо хтось із вас загубив телефон, я марку цього телефона не знаю, але ось такий телефон. Якщо це ваш телефон, будь ласка, підійдіть до мене і я вам віддам його. Якщо потім скажеш.